Відключати боржників від холодної води почав Чернігівводоканал. Відкриті уроки та хімічні експерименти. У Чернігові розпочався фінал обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Вчитель року». У Мені вирішують, що робити з дворянськими могильними плитами кінця 19 століття. Добрий вечір. Зараз час для новин на UA Чернігів. У студії Наталія Гоман. Поквартирно відключати боржників від холодної води почало комунальне підприємство «Чернігівводоканал». Сьогодні відключили 5 квартир у будинку на вулиці Мазепи, 37. За словами фахівця підприємства з інформдіяльності Ігоря Грищенка, всього у будинку 20 квартир боржників. Їх загальний борг – 43 тисячі гривень. Детальніше розкаже Анастасія Лоза. Ось так відключають воду у 112-й квартирі на вулиці Івана Мазепи, 37 у Чернігові. Ця квартира заборгувала Чернігівводоканалу 1800 гривень. За словами фахівця комунального підприємства з інформдіяльності Ігоря Грищенка, загалом у будинку 20 боржників. Вони заборгували 43 тисячі гривень. Люди не реагують, на попередження не реагували. За три останні місяці ця інформація є публічною, за три останні місяці в цих помешканнях наростання боргу не зупинилося. Тобто люди не сплачують. Після рішення судів вони не сплачують заборгованість, але вони навіть не намагаються платити поточні рахунки. Нагадаємо, 288 квартир цього ж будинку у листопаді минулого року лишились без холодної води. Тоді компанія «Енера» через борг водоканалу відключила від електрики насосну станцію, що обслуговує будинок. Ігор Грищенко тоді сказав, борг за електрику виник через те, що люди не платили Чернігівводоканалу за послуги. І в водоканал ходили. До міського голови на дворець хіміків ходили. Там він виступав, як-то там щось таке, там теж бесіду проводили. Щоб воду включали, дорожнику відключали, щоб нормальні плательщики не страдали із-за цих телепнів. Так сказати. 30 січня на сесії міської ради прийняли рішення, згідно з яким Чернігівводоканал має право відключити боржнику водопостачання, якщо є рішення суду про стягнення боргу, але споживач його не виконує. Це безвихідь. Розумієте, що це безвихідь. Підприємство не може накопичувати цю заборгованість, яка на сьогоднішній день вже там 30 мільйонів гривень складає. В разі відключення біля будинку має працювати колонка з питною водою. Тобто від оселі в радіусі 120 метрів має бути колонка. У нас в місті на сьогодні понад 250 колонок є, вже встановлено, вони і були. І от біля цього будинку була встановлена колонка у листопаді місяці, коли будинок було відключено від холодного водопостачання через відключення електроенергії ТОВ-Енера. Ми намагалися поспілкуватися з мешканцями усіх квартир, в яких цього дня відключили воду. В жодній двері нам не відкрили. Ми готові надати слово боржникам у наступних випусках новин. Я вже не знаю, чому вони не платять. Мабуть, положення тяжке. Впливає, що відключилися. Да, в принципі, ні. Як сказав Ігор Грищенко, для того, аби боржникам повторно підключили воду, вони мають платити хоча б за поточними нарахуваннями. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному. Підписи на підтримку директорки департаменту сім'ї, молоді і спорту облдержадміністрації Ніни Левеш збирають керівники спортивних федерацій та спортшкіл області. Своє звернення адресували голові облдержадміністрації Андрію Прокопенку та президенту Володимиру Зеленському. Минулого тижня ми повідомляли, що відділ внутрішнього аудиту облдержадміністрації проводить перевірку діяльності департаменту. Його директорці Ніні Левеш голова ОДА сказав звільнятися. Його заступник Андрій Подорван каже – частину матеріалів, які можуть свідчити про нецільове використання коштів, передали до Нацполіції. Ці звернення на підтримку Ніни Лемеш адресовані голові облдержадміністрації Андрію Прокопенку та президенту України Володимиру Зеленському. В них йдеться про те, що, цитуємо, звинувачення у корупційних проявах та зловживаннях на адресу директорки департаменту сім'ї, молоді і спорту є безпідставними. Ніна Петрівна – професійний спортсмен, вона розуміється на спорті, на олімпійському спорті, вона розуміє, що це, що ціна тієї медалі, то любого здобутку у олімпійському спорті. Фінансування, тобто
завжди був діалог, ми спілкувалися, були і протиріччя, але ми їх успішно вирішували. При предыдущих руководителях вид спорта наш вообще ничего не получал. Есть возможность вывести детей, получать медали. Вот. Благодаря, в принципе, этому у нас уже есть и чемпионы Украины, и у нас есть рекордсменка Европы, девочка, вот, участница двух чемпионатов мира. І куча других міжнародних соревновань. Віталій Паршуков каже, звільнення Ніни Лемеш із посади може поставити під загрозу процес передачі лижної бази із приватної власності в комунальну. Наша мета, і в тому числі Ніни Петрівни, щоб кінцева мета, щоб база була в комунальній власності. Але є відповідні процедури законні. От зараз відбулись судові процеси. От право приватної власності в реєстрі за спортивним товариством України вони скасовані. Вона цей процес підтримує. Підписи під зверненням почали збирати після засідання виконкому обласного відділення Національного олімпійського комітету. Перший підпис поставив голова відділення Валерій Куліч. В чомусь людину звинуватити і повісити на її клеймо можна вже, ну, якщо є вирок суду. Які фахівці досліджували, чи так, там, чи не так. Недопустимо в такий спосіб вимагати звільнення директора департаменту. Було сказано, якщо ти до 5-ї години не пишеш заяву, то, значить, буде інформаційна кампанія, яка, в принципі, і відбулася. Ніна Лемеш каже, спочатку писати заяву на звільнення їй сказав голова облдержадміністрації. Причина – нецільове використання грошей, зокрема при підготовці проектно-кошторисної документації на ремонт молодіжного центру. Нагадаємо, його не змогли розпочати, бо в документах замість слова «реставрація» стояло «реконструкція». Я не вбачаю, що я порушувала закон, я не вбачаю, що я безвідповідально ставилася до виконання своїх службових обов'язків. Були названі там певні такі факти. Ну, наприклад, один із фактів – те, що я, як керівник структурного підрозділу облдержадміністрації, підписую тарифікаційні списки дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Дійсно, це має відбуватися. В той же час я працюю на четверту частину ставки тренера-викладача у Здюшор з лижного спорту. Згодна мала заявити про свій потенційний конфлікт інтересів. Вдруге, того ж дня, каже Ніна Лемеш, її попросив звільнитися вже заступник голови ОДА Андрій Подорван. Сказав, щоб до 5-ї години була заява. На жаль, на сайті, офіційному сайті Чернігівської обласної державної адміністрації з'явилася інформація з такою яскравою, на мій погляд, залякуючою картинкою цих наручників. Було ж Андрієм Федоровичем Подорваном мені озвучена така інформація, що я маю звільнити заступника управління з питань фізичної культури і спорту Швидко Олену Петрівну, і на його місце має прийти Шемець Андрій Миколайович. Я зараз прижився, чи називаю. Якщо не відбудеться цього, то відбудеться зміна структури департаменту. Варіанти реформування розглядаються абсолютно щодо всіх департаментів, в тому числі цього. Ми бачимо роботу цього департаменту трошки в іншому форматі, який стосується питань витрачання коштів. Андрій Подорван каже, на Ніну Лемеш не тиснув, кандидатуру Шемця на посаду заступника не пропонував. Ні, не пропонував. Провів я співбесіду і з заступницею директора департаменту з Оленою Швидкою. На мою думку, вона не орієнтується в ситуації, не розуміє процеси, які відбуваються в галузі спорту, взагалі її там до деяких речей не підпускає. Був проведений конкурс, ну, останній раз, коли він був оголошений на заміщення вакантної посади заступника. Це вже шостий конкурс, який я переміг, але вона, Лемеш, мене не призначала. Ну, це принципова її була позиція, тому що професійні люди, які розуміються, що, ну, в сфері фізичної культури та спорту, в сфері молодіжної політики, вона не хотіла їх бачити біля себе. Звернення ж до президента України та голови облдержадміністрації його заступник коментує так. Це все її підлеглі, прямі. Тобто керівники шкіл, якими вона управляє. Тому щодо того, наскільки це їх власне рішення і власне бажання підписати такого листа, ну, це на їх совісті. Андрій Подорван каже, матеріали, зібрані під час першого етапу внутрішньої перевірки, передали до Нацполіції. Зі слів речниці Чернігівського відділу поліції Наталії Слабиняк, нині в реєстрах кримінального провадження стосовно Ніни Лемеш та діяльності очолюваного нею департаменту нема. Ольга Конопацька-Плєхова, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.
Фінал обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року» розпочався у Чернігові. Змагання педагогів проводять у 25-те. Цього року в конкурсі 5 номінацій – історія, хімія, зарубіжна література, образотворче мистецтво та початкова освіта. Для кожної номінації – свої завдання. Як проходить хімічний експеримент, бачила Марина Лялеко. Цей хімічний експеримент – одне із завдань для конкурсантів. Його проводить вчитель хімії Андрій Алісеєнко. Ми отримали завдання, яке передбачає із 5 пронумерованих пляшок наших визначити, де в якій міститься яка речовина. Перелік речовин даний, все інше ми маємо самостійно визначити і знайти те, що є. Андрій майже 9 років працює вчителем у 7-й школі в Чернігові. Каже, у конкурсі бере участь вдруге. Цього року пішов, щоб перевірити свої знання на всеукраїнському рівні. В перший раз на міському етапі я зайняв друге місце. Це було 5 років рівно назад. І у цьому році, у 2019-2020 навчальному році, маю на увазі, я отримав перше місце на місті і зараз представляю наше місто Чернігів на обласному етапі. Разом з ним ці номінації беруть участь ще 5 вчителів. Наміри на перемогу, колеги досить сильні, всі багато років теж працюють, не перший, другий рік. Тому всім бажаю успіху, думаю, що з нас оберуть, звісно, найкращого, а взагалі ми отримали великий досвід від тієї роботи, яка була нам тут запропонована. У фіналі обласного конкурсу беруть участь 23 вчителі. Кожен із них також повинен бути провести відкритий урок. Щоб взяти участь в конкурсі, каже проректор обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Ірина Лисенко, треба відповідати таким критеріям. Вчитель повинен мати стаж не менше 3 років, працювати за основним місцем роботи в закладі загальної середньої освіти, а також долучені викладачі загальноосвітніх предметів закладів професійно-професійно-технічної освіти. Необхідно пройти електронну реєстрацію на електронній платформі конкурсу «Учитель року». І в цьому році у нас в вересні-жовтні відбулася така реєстрація і було зареєстровано 252 вчителя. Переможці обласного етапу візьмуть участь у всеукраїнському конкурсі, який відбудеться в квітні. Марина Лялеко, Олександр Поліщук, Роман Закревський. Новини на Суспільному. Створити цвинтар для дворян або залишити на Чугуївському кладовищі. Умені вирішують, що робити зі знайденими надмогильними плитами кінця 19 століття. Про це Суспільному розповів директор Менського краєзнавчого музею Віталій Крутий. Дворянське поховання Якова Москальського та Меланії Сахновської знайшли на кладовищі Умені працівники підприємства «Менакомунпослуга». Вони розчищали Чугуївський цвинтар і в чагарниках наштовхнулися на мармурові плити кінця 19 століття. Далі Ольга Онищенко. Чугуївське кладовище Умені. Тут декілька тижнів тому знайшли надмогильні плити кінця 19 століття. Вони належать місцевим дворянам, каже директор Менського краєзнавчого музею Віталій Крутий. Зовсім недавно це кладовище почали розчищати, щоб воно мало приємний вигляд. Вони лежали зверху, тобто вони просто в кущах були, про них просто забулися, вони були засипані листям, гілками, і просто, ну, їх просто ніхто на це не звертав уваги. На могильних плитах кінця 19 століття викарбовані імена Якова Москальського та Меланії Сахновської. Це дворянин Яків Петрович Москальський. Про його мало що відомо, але те, що ми знайшли як працівники музею, це те, що він працював спочатку вчителем у Азербайджані, а потім є таке місто Шемаханськ, це на півдорогі з Тбілісі у Баку, де він працював інспектором народних училищ. Зазвичай таких людей за заповітом ховали саме на своїй батьківщині, саме на своєму родовому кладовищі. Про Меланію Сахновську, каже Віталій Крутий, відомо ще менше. Згадується тільки у малоросійському родословнику Мавзолєвського, згадується, що така Меланія Іванівна Сахновська у 1846 році існувала. Але так як нема більше даних, ми робимо припущення, що вона так і залишилася, як не вийшла заміж, і просто рідна неї завершиться. Віталій Крутий каже, нині вирішується, що робити зі знахідками.
Зовсім недавно була встановлена плита Якова Єфіма Амелюти, який був похований біля одної з Менських церков. Можливо, на тому місці буде, якщо ми зробимо припоховання, на тому місці поховати, зробити якийсь такий цвинтар для осіб дворянського, які мали дворянське походження. Є ще ідея залишити їх тут, де вони були більш історично. В живих залишилися нащадки цих дворян. Ніні Москальській 89 років, її покійний чоловік з дворянського роду. Це родичі мого чоловіка, який помер 5 років тому. Знаю про його діда, те, що мені розповідала моя мама. Але про діда розказували, що це нащадки дворян. Навіть їхній тут стоїть будинок, де зараз знаходиться дорожній відділ. Маєток дворянської сім'ї Москальських, де зараз місцевий райавтодор у своєму первинному вигляді, не зберігся. Зберігся маєток Сахновських. Зараз тут дитяча академія, каже Віталій Крутий. Тут збереглося автентичних дві будівлі, які належать до панських будинків. Решта будівлі вони вже були пізніше або були господарськими приміщеннями. Зараз позаду нас знаходиться, мабуть, найбільший будинок. Це саме маєток родини Сахновських, саме Гнат набагато раніше помер. Але це кінця 19-го, початку 20-го століття будівля. Цей камін кінця 19-го століття в ігровій кімнаті дитсадка. Працівники доглядають за ним та час від часу фарбують. Раніше тут була панська спальня, зараз тут ігрова кімната, каже директор дитячої академії Юлія Верік. Заклад дошкільної освіти тут розмістився у 1975 році. Збереглися кімнати, збереглися ось стеля, ви бачите такі трамки, оце ми їх зберігаємо, ну, як можемо. Зберігся камін, збереглися насадження, деякі насадження, які садили ще пани. Ольга Онищенко, Василь Матвієнко. Новини на Суспільному. Фрагменти браслетів, каблучок, намистин, прикраси з кольорового металу, каменю бурштину та побутові вироби з кісток 10-13 століть. Усе це розкопали археологи протягом двох останніх років у Чернігові. Зокрема, під час досліджень нижньої частини валу та Красної площі. Знахідки представили на виставці, яка відкрилася у Борисоглібському соборі. Надія Куліш далі. На виставці у Борисоглібському соборі представили 150 знахідок. Їх археологи знайшли у Чернігові під час розкопок на Красній площі, вулицях Мстиславській, Єлецькій, Кирпоноса та Ринковій. Половину експонатів знайшли на території нижньої частини валу, каже старша наукова співробітниця заповідника Чернігів стародавній Тетяна Новик. По суті, територія літописного окольного міста, не дитинців. Тобто це територія, яка знаходилася за міськими укріпленнями. І на самому майже краю рову жили, починаючи ще з 10 століття, тобто це звичайні люди, горожани, які тут жили, але періодично, і протягом всього часу, тобто до 18 століття. Але періодично їх звідти відселяли, що було пов'язане з реконструкціями фортифікаційних укріплень – валів, ровів, залишки споруд, які були засипані, яскраво про це свідчить. І споруди ці відносяться і до 11-12, і до 17-18 століття. Горщики, мідний посуд, прикраси з каменю, бурштину, міді, латуні, заліза і сталі. Все це знайшли під час розкопок на території нижньої частини валу. Є знахідки археологічно цілі, це глиняний посуд, є ті, які доводилося реставрувати, каже Тетяна Новик. Найважче довелося нашому реставраторові по металу, тому що він для виставки деякі речі реставрував. Але метал в міських шарах зберігається досить погано, тому це така кропітка дуже робота. Археолог Андрій Глухенький торік брав участь у розкопках на території нижньої частини валу. Під старою асфальтною доріжкою, каже Андрій, він разом з колегами знайшов будівлю майстра. В цій будівлі ми знайшли православні хрестики з кольорового металу, з каменю зроблені, знайшли різні речі давньоруського часу. Оці всі знахідки, вони розширюють просто уявлення про те, як жили люди 900 тисяч років назад, коли Чернігів був центром величезного князівства.
суспільства. На території дитинця мешкав князь, його найближче оточення, а от за межами князівського дитинця, якраз на території Нижнього валу, там, де і були наші розкопки, там знаходилися різні господарчі споруди, оця от будівля майстра, де вироблялися різні вироби. Ну і також це нам дозволяє просто змоделювати ситуацію, як тоді мешкало населення Чернігова. Надія Куліш, Валерій Циркун. Новини на Суспільному. Це всі новини середи. Завтра о 7:30 інформаційний день розпочне Ольга Онищенко. Дякую, що залишаєтеся з Суспільним. Гарного вам вечора та доброї ночі.